Кримськотатарська мова – це не просто засіб спілкування. Вона – голос народу, що пройшов крізь століття випробувань, зберігаючи свою самобутність попри заборони, депортації та загрозу зникнення. Мова кримських татар пройшла довгий шлях через вільні степи, мальовничі гори, теплі морські хвилі. Вона звучала на переповнених базарах Бахчисараю, Карасу-базару та Кафи, у дворах старих і нових міст, а потім у вигнанні, у радянських вагонах, бараках, школах, садках, де її намагалися стерти з пам'яті. Нашу мову забороняли, придушували, витісняли, але вона вижила. Вижила у колискових, що матері співали пошепки, у молитвах старших, у творах уцілілих митців. Вона не загубилася завдяки людям, які продовжували передавати її своїм дітям. З уст в уста, як найбільшу цінність. Сьогодні кримськотатарська мова знову бореться за своє місце у світі. Вона не лише збереглася, а й стала символом спротиву, боротьби та повернення. І у цій боротьбі українці та кримські татари єдині. Адже століттями жили поруч, торгували, дружили, разом боролися і раділи перемогам. Ця близькість залишила слід у мові. Майдан, базар, гайдамак, кавун, торба, казан, тютюн, чубук та багато інших слів, знайомі кожному українцю. Втім, 20-те століття стало для кримськотатарської періодом найжорстокіших випробувань. У 1944 році радянська влада депортувала весь кримськотатарський народ з рідного півострова. Нашу мову заборонили викладати у школах, вона зникла з офіційного вжитку. Заборонено було навіть слово «Крим». Кримським татарам доводилося асимілюватися в умовах примусового вигнання. І чужі мови поступово витісняли рідну. Наслідки цього народ відчуває і досі. З кінця 80-х, коли кримські татари почали повертатися на батьківщину до Криму, відродження мови стало одним із головних завдань. Створювали школи, у яких навчання велося кримстарською, відкривали театри і бібліотеки. У Сімферополі відновили вихід газети «Яңа Дунья», що існувала ще до депортації, та заснували нову газету кримськотатарською «Крим». Працювали студії теле- і радіомовлення. Але у 2014-му, коли росіяни знову окупували Крим, вони взялися руйнувати все те, що вдалося врятувати і відродити. З 15 національних шкіл, що вдалося відкрити до окупації, нині жодна не є кримськотатарською. В деяких школах є кримськотатарська мова як предмет, втім в жодній не ведеться викладання рідною для дітей мовою. Попри те, що кримськотатарська мова визнана окупаційною владою як офіційна, користуватися нею не дозволяють. Політв'язням кримським татарам за ґратами забороняють говорити чи навіть писати листи до рідних рідною мовою. Та навіть у таких умовах мова продовжує жити. Вона лунає у блогах, у YouTube-роликах, у сучасних книгах і піснях. Вона – голос кримських татар, які не мовчать, навіть коли їх намагаються змусити. Нині кримськотатарська звучить голосно і в Україні, і в світі. В піснях, в книгах, у фільмах та виставах, на дипломатичних майданчиках і в університетах, на барикадах та в окопах. З'являються подкасти, музичні композиції та відеопроєкти, які популяризують мову серед молоді. У 21-му році кримськотатарський народ офіційно визнали корінним в Україні. І мова офіційно стала мовою корінного народу. Таким чином, Україна стала гарантом збереження, дослідження та розвитку кримськотатарської мови. Того ж року затвердили і перехід, чи то пак повернення кримськотатарської мови на латинський алфавіт. Нині в процесі погодження і правопис кримськотатарської мови, вже латинкою. Тож, попри все, кримськотатарська мова живе і розвивається. І кожен може долучитися до її збереження. Вивчіть вітання кримськотатарської, кілька побутових фраз і знайте, що це теж вклад. Ви можете дивитись відеоуроки з Мамурє Чабан на YouTube-каналі Джемат або обрати щось з проєктів колег. Посилання на деякі ми залишимо в описі під відео. Ана тіліңізді unutmаңыз, оны өксіз қалдырмаңыз.